Двічі тікали від війни. В Бобровому куті за програмою «Пліч-опліч» ремонтують будинок родини 10-річної Вікторії, який понівечили російські окупанти. Подробиці у наступному сюжеті. Треба виїжджати, щоб не повбивали, щоб бути живими. Так згадує перші дні повномасштабного вторгнення 10-річна Віка. Життя її родини, як і мільйонів українців, змінилось 24 лютого 2022-го. З Херсонщини вони змушені були тікати до бабусі у Бобровий кут. Втім, спокій швидко закінчився, бо й сюди незабаром добралися окупанти, наповнивши життя дівчинки недитячими спогадами. Погребі і під кроваттю ховалися в хаті. В коридорі ховалися, в хаті, в кухні ховалися, вибухи, стріляли, сильно бахкало. Тут танки стояли на горі, бахкало, на торі горі стояли, тут біля остановки стояли, під мостом, під річкою. І мост зірвали, були люди, не можна було за повітря ходити. Російська нечисть розгулювала вулицями Бобрового кута, вривалася в оселі місцевих. Люди налякані тікали з села. В евакуацію рушила й родина Віки. Дякую нашим хлопцям, що нас зустріли по дорозі, провели до Ніколаєва. Молодці були воєнні. Дякую їм, так, звісно. Роботи, дітей школи позбавила, всього позбавила війна. Да? Мечта була у нас. Отак. А тепер нічого немає. Ні роботи, ні мечти, нема нічого. Живемо так. Я мріяла, щоб дітям було все. Комнату хотіли вдома заробити, все хотіли дітям заробити. А тепер, так? Да? Незвісно, чи буде куди вернутися. Наразі жінка з трьома дітьми живе у Бобровому куті. Однак будинок, в якому вони мешкають, і покрівлю рясно понівечило вороже залізяча. Наразі тут працюють будівельники з Дніпропетровщини. Оновлюють дах, фасади, замінюють побиті вікна та двері. На сьогодні за програмою президента «Пліч-опліч» будівельники Дніпропетровщини вже відремонтували з десяток будинків – Ольганому, Бобровому куті та Старосіллі на Херсонщині. Попереду ще зо 200 будівель – лікарні, школи, житлові будинки. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».